Вітаємо всіх, хто з нами сьогодні на першому міському. Нагадую, 28 червня – це День Конституції України. Звичайно, що ми не могли пройти повз такої дати. Сьогодні будемо говорити саме про цей головний, основний документ. І, на жаль, вже третій рік поспіль в умовах війни. Я думаю, що і на Конституцію ми сьогодні спробуємо подивитися саме через призму війни. На жаль, так. Так, і дуже символічно, що 28 років виповнилося, як Ірина вже сказала, головному документу нашої країни. І 28 січня ми відзначаємо цю дату. Марафон наш буде поділятися на три блоки, в яких ми розповідатимемо вам про усі аспекти з різних боків життя щодо Конституції України. Перший блок у нас буде присвячений державній і військовій політиці щодо Конституції України. І пропонуємо вам познайомитися з нашими гостями першого блоку. У нас керівник Одеського рекрут-центру 3-ї окремої штурмової бригади на позивний тренер. І Дмитро Радулов, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Так, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до цього ефіру. Сьогодні будемо дивитися на головний документ країни через призму влади і через призму військових. Так, але, як зазначив наш гість, позивний тренер, на самому початку ефіру, насправді цей документ важливий і однаковий абсолютно для всіх. Тому з цієї позиції будемо сьогодні обговорювати, але це буде буквально за хвилинку. Починаємо наш ефір з того, що вшануємо пам'ять тих, які боронять і боронили свободу нашої країни. І сьогодні вони, на жаль, не з нами. Тому хвилина мовчання. Отже, і давайте перед тим, як ми безпосередньо до нашого діалогу перейдемо, дізнаємось, ми підготували такий собі... Невеличкий лікбез, насправді, так? Що таке для Конституція? Нас усіх, так? Так, Конституція для чайників. Мені здається, що це буде абсолютно усім цікаво. Давайте подивимось. «28 червня Україна відзначає одне з найважливіших державних свят – День Конституції. Саме цього дня, 28 червня 1996 року, на 5-й сесії Верховної Ради України другого скликання ухвалили основний закон нашої держави. Ухвалення Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, стало важливим кроком у забезпеченні прав людини і громадянина та підвищило міжнародний авторитет України у світі. Загалом процес конституційного творення в українській державі має тисячолітню історію. Першою подобною конституцією була збірка стародавнього права, створена у Київській Русі в XI столітті. У XVII столітті свої законодавчі акти складали і запорізькі козаки – вони й дали поштовх створенню Конституції Пилипа Орлика – договору, що регламентував відносини гетьмана, козацької старшини, державний устрій тогочасної України, права та обов'язки людей. Створена у 1710 році, вона стала першим документом, подібним до сучасних європейських конституцій. А от щодо Конституції сучасної України –
то її ухвалили лише через 5 років після проголошення незалежності держави. А процес роботи над новим основним законом почався ще у 1990-му зі створення Конституційної комісії. Упродовж 1990-1996 років було запропоновано 15 проєктів Конституції. Засідання Верховної Ради, на якому було ухвалено Конституцію, почалося вранці 27 червня 1996 року і тривало майже добу. Депутати провели за роботою всю ніч і 28 червня о 9:18 проголосували за першу Конституцію Незалежної України. Це засідання Верховної Ради стало найдовшим в історії українського парламенту. Конституція України не є незмінним документом. У самій Конституції є цілий розділ, що закріплює можливість внесення змін. Зокрема, за часи існування основного закону зміни до нього вносилися 7 разів. Ну а усі новообрані президенти України складають присягу на вірність українському народові, поклавши праву руку на Конституцію. Ну і до речі, найчастіше в тексті Конституції згадується слово «Україна» 451 раз на 15 розділів основного закону. Тож, зі святом нас, вільна Україно! Ну що ж, марафон на першому міському, День Конституції України, 28 червня. Як вже сказали, ми 28-й рік поспіль ми згадуємо про основний, головний документ нашої країни. Всі розуміють, що немає країни без такого головного документу. Сьогодні будемо його на нього дивитися, так? І зроблю вже невеличку ремарку з самого початку. Так, сказала, що третій рік поспіль війни – мала на увазі, що третій рік поспіль від моменту повномасштабного вторгнення. Так, звичайно, що і тренер мене ось поправив. Насправді, так, не третій. Так, ми воюємо вже більше 10 років, так, і не можна не згадати про це саме сьогодні, тоді, коли наші хлопці і дівчата боронять кордони нашої країни з 2014 року. Тому, звичайно, що 10, але з моменту повномасштабного, так, третій. І такої повномасштабної війни, власне, Україна не знала ще з моменту початку так свого і своєї історії, з моменту свого створення насправді. Тому давайте будемо дивитися все ж таки на те, наскільки для військових сьогодні, наскільки цей день, мабуть, свого роду священний. Я скажу, що для нас кожен день священний, і з огляду на те, що в 16 статті Конституції говориться про обов'язок кожного громадянина захищати свою вітчизну. Тому ми, бійці 3-ї окремої штурмової бригади, всі добровольці, і ми прийшли для того, щоб зробити все можливе, щоб в нашій країні наступив мир. Але цей мир можливий лише після перемоги. Ми кожного дня пам'ятаємо про те, що відбувається в нашій країні, і кожен з нас готовий тримати зброю в руках стільки це буде необхідно для нашої неньки України. Ми не чекаємо на закон про демобілізацію. Ми чітко знаємо, що ми повинні здобути перемогу для нашої країни. Військові не кажуть, втомилися, я правильно розумію? Абсолютно ні. Тоді, коли громадяни... У нас немає часу на те, щоб... І мені здається, в вашому лексиконі такого слова «втомилися від війни» його просто не існує. Да, можуть втомитися якісь будівлі, якісь позиції, втомитися ворожі, але не ми. А те, що у світі кажуть, що світ втомився від війни в Україні, як це сприймають українські військові? Ви знаєте, важко це зрозуміти, чому світ втомився, якщо не втомилися захисники України. Так. І від чого він, власне, втомився? Так, це таке риторичне питання, але насправді так. Чого? Ми це чуємо, мені здається, що для військових це дуже образливо, насправді. І не лише для військових, слухайте, це образливо і для нас, тому що... Для всіх українців. Так, для всіх українців, справді. Це наше випробування. І ви сказали, що Україна не бачила такої війни. Весь світ не бачив такої війни, такої великої за об'ємом, такої сучасної, як сьогодні є на території України. Тому
Це виклик для всього світу, абсолютно. І ми захищаємо не лише Україну, а весь здоровий всесвіт. Сьогодні на нас лежить відповідальність за мир в усьому світі. Було ж непогано, щоб всесвіт це все розумів і сприймав, так? Це без образ, але насправді не завжди так, як би хотілося б, сприймають і розуміють. І третій рік поспіль від моменту повномасштабного вторгнення ми не бачимо вже, мабуть, такої активної підтримки, так? На превеликий жаль, так. Так, немає. В підтримки активної більше це на словах, насправді. Не всі рішучі допомагають, досить часто зволікають, досить часто та презентована допомога, яка є на словах, насправді вона доходить невчасно. І потрібно багато часу, щоб дочекатися насправді. І це б допомогло б врятувати життя багатьох українців, якби ми насправді її вчасно отримали. Можливо, це допомогло б вже і перемогти, якщо б це було вчасно, і принаймні в перший рік війни, а не тоді ми не говорили б сьогодні про це. Говорячи про Конституцію України, зрозуміло, що це, ну, окрім того, що це головний документ нашої країни, це аксіома по життю для кожного українця. І тим більше, що стосується представників державних органів влади. Пане Дмитре, як ви оцінюєте вплив Конституції України на організацію військового управління на нашому регіональному рівні на сьогодні? Дякую за запитання. Безперечно, Конституція, напевно, найважливіший документ демократичної країни. І сьогодні, дякуючи таким хлопцям, як наш гість з позивним тренером, ми маємо змогу гідно виконувати Конституцію України. Взагалі тут спілкуємося завдяки таким гостям, так, як тренер, звичайно, насправді. Звичайно, ми маємо працюємо таку зараз, змогу, так. І ми розуміємо, що якби не той супротив, який українська нація сьогодні проявляє і надалі буде проявляти, не було б всього того, що сьогодні відбувається. Звичайно, ми, як звичайні службовці, ми не бачили, не всі бачили з нас понівечених тіл, відірваних кінцівок, не всі дивилися в очі смерті. Воїни дивляться в очі смерті. І наше завдання – зробити так, щоб цей погляд наших воїнів був сміливішим, щоб вони відчували підтримку ззади, тилу. Вони повинні відчувати підтримку тилу, в них повинно бути все, що необхідно для того, щоб сміливо дивитися в очі ворогу, нищити ворога, захищати, боронити. І, звичайно, це необхідно робити з дотриманням конституційних норм. Можна по-різному робити і виконувати законодавство. А ми будуємо демократичну державу, у нас демократична конституція. І, звичайно, оцю тилову роботу ми робимо з дотриманням демократичних норм. Це дуже важко. Це дуже важко, особливо тоді, коли в нас всередині країни є різні люди, які по-різному виконують Конституцію. Називаємо це так. Або не виконують взагалі. Або не виконують. Як варіант. Або не виконують. Є різні люди. Одні люди, коли звучить гімн, вони тримають руку на серці. І, в принципі, це і все. Є люди, які не тримають руку на серці, але при гімні, але роблять так багато, що це варто тисячі тримань рук на серці, десятків тисяч. Є люди, які взагалі нічого не роблять. Ну, це окреме питання. Кожен із нас повинен виконувати гідно демократичну нашу конституцію для того, щоб на сьогодні був гідний тил, і хлопці сміливіше дивилися в очі смерті і боронили нашу країну. У кожного свій фронт. Дуже хочеться в продовження вашої відповіді спитати пана тренера, ви підтримку тилу відчуваєте зараз? Так, а вже ж багато є і волонтерських організацій, багато є підприємств комерційних, є самоврядування, яке допомагає нашому підрозділу. Я хочу наголосити, що дякуючи саме цій допомозі, підрозділ може надавати якісну допомогу нашим пораненим побратимам і по сестрам.
все фінансування під час поранення на себе бере підрозділ. І підрозділ залучає кошти від усіль, щоб максимально допомогти побратимові повернутися в стрій максимально швидко і бути максимально ефективним подальшому. З вашою підтримкою все зрозуміло, з волонтерськими теж, теж держава. Держава, про підтримку держави. Держава, ну, держава як же, вона у нас надає є представник нам, влади, ось є, так, і ми можемо долучити пан Дмитра. Надає нам так, зброю, надає нам різні речі, також допомагають. Без держави ми не обходимося однозначно, і про нас ніхто не забувається, і цю турботу ми відчуваємо. Але ми розуміємо, що на всі 100% держава сьогодні не може забезпечити ту велику армію, яка є в силах оборони України. Тому ми додатково працюємо. А наскільки вірно твердження деяких представників волонтерських організацій про те, що допомога від населення на сьогоднішній день, ну, вона суттєво зменшилася, якщо порівнювати і навіть з минулим роком? Ну, насправді так, і ми це бачимо по тих зборах, які проводять наші підрозділи, наші волонтери. Да, досить важко це все проходить і вражає відношення суспільства. І коли я прочитав допис, що за минулий рік, 23-й рік, українці, на превеликий жаль, програли в казино 3 рази більше суму, ніж задонатили на військо. Пане тренере, ви сказали таку річ, на яку ми просто, да, так зреагували, так, дуже. 3 рази більше українці програли в казино, ніж задонатили Збройним силам України. Ну, насправді це жахливі цифри, мабуть. Ми, мабуть, без цифр жахливо чути ось таку фразу. Це неймовірно жахливо, дійсно. І дякуючи тому, що саме військові підняли це питання, проблему, озвучили цю, і влада дослухалася, і сьогодні є вже певні рішення і є певні обмеження згідно таких структур, як казино. Але страшно дійсно те, що ці кошти могли принести користь нашій державі і допомогти військовим насправді, але вони потрапили на рахунки от таких заробітчан, які утримують ці казино. Пане Дмитре, ви трохи раніше говорили про те, що, ну, люди різні, так, нас он кілька десятків мільйонів на сьогоднішній день, і хтось виконує пункти Конституції, хтось на неї взагалі не зважає. А ось як ви вважаєте, які виклики і перешкоди на сьогоднішній день ви бачите у реалізації конституційних принципів у нашому регіоні з точки зору військової адміністрації? Викликів завжди багато. Головне, гідно відповідати на ці виклики. Знову ж таки, звичайно, обласна адміністрація, не лише обласна адміністрація, як виконавча влада, місцеве самоврядування. Да, мова йде не лише про місто Одеса як обласний центр. Керівництво громад – це також місцеве самоврядування. Всі повинні працювати над тим, щоб долати ті виклики, які постають перед реалізацією Конституції України, особливо в військовий час. Звичайно, іноді поступає інформація в засобах масової, в масових засобах про те, що десь є якісь утиски Конституції. Не можуть бути утисків Конституції. Сьогодні мова йде про, дуже часто це мова йде там про призов, про мобілізацію, про насильницьку мобілізацію. Але ж є закон України. Я хочу підкреслити, що окрім закону, вищим законом є Конституція. І в Конституції записано не лише права та свободи, а записані ще й обов'язки громадян. І правильно сказав тренер на початку, що там 16 або 17 стаття 16. Конституції України, там прописано, що необхідно боронити свою державу. Кожний громадянин України повинен виконувати обов'язок щодо захисту цілісності, демократичності, незалежності і так далі. Я хочу, користуючись нагодою, підкреслити, що Конституція нам каже про те, що є не лише права і свободи, а в кожної людини є обов'язок.
І цей обов'язок необхідно гідно виконувати. Хочу ще підкреслити те, що обов'язок також можна виконувати по-різному. Ми можемо зробити, як то кажуть, ця, італійський заколот. Да? Угу. Це коли ми все робимо по правилам, але ж кінцевого результату в нас немає. Це ж неправильно. Необхідно виконувати оці всі свої обов'язки свідомо. Не просто для того, щоб їх виконувати, а для того, щоб був кінцевий результат. Можна довго, багато про це говорити, але я вважаю, що все-таки і влада, і громадяни, як громадяни, і військові, всі в цілому повинні виконувати кожний свій обов'язок, але виконувати його свідомо, а не як... Я не пам'ятаю, італійський заколот, здається, це називається, коли начебто всі все роблять, але кінцевого результату ж немає. Насправді, мабуть, до військових найменше питань щодо виконання обов'язків. Так, мабуть, і взагалі їх немає, тому що з обов'язками все нормально у вас. А от ви працюєте зараз із поповненням рядів, так? Всі розуміємо, що наші військові не можуть зараз розраховувати не те, що на демобілізацію, а багато з них і відпустку-то бачать як свято. Тому сьогодні ви набираєте людей, так? І я трошки, ми коли спілкувалися з вами трошки до ефіру, ви мені сказали цікаві речі, що бажаючі знову є. Ми просто пам'ятаємо перший рік війни і пам'ятаємо, всі бачили ці черги, так, до військкоматів, а потім черги закінчилися. Ну, чи то бажаючі закінчилися, чи всі, хто хотіли, вже пішли. І я не знаю, чи якийсь певний момент розчарування, ну, щось таке сталося. От який погляд у військових на це? З огляду вже на той час, проміжок часу, це майже 2 місяці, що ми працюємо, в нашому рекрутингному центрі вже є певна статистика і можна проаналізувати, хто до нас приходить і з якої причини. Основний об'єм – це десь приблизно 60%. Це молодь, це свідома молодь, це є вже таких 3 випадки, де... Молодь, яка в 22-му році виїхала, була евакуйована за кордон і повернулася. Зокрема, був такий випадок, молодий хлопчина 18 років повернувся з Нідерландів. Він вже перебуває в нас в навчальному центрі і навчається. От ще був випадок з Польщі, приїхав також 19 років. І буквально тиждень тому... Також був рекрут, який приїхав з Швейцарії. Він зараз проходить перевірку. От, і також він доєднається до нашого підрозділу. Тобто все це добровільно, так? Я правильно розумію? Абсолютно добровільно. Так. До нас ну, у вас тільки лише добровільний приходять. Варіант, да, це, в першу чергу це повинні бути мотивовані люди, які приходять, і вони можуть роз'яснити свою мотивацію. Чому саме ми? Чому стільки підрозділів є в Силі оборони України, а саме третя штурмова? Якщо вони доведуть свою мотивацію, вони зможуть пройти цей етап співбесіди. Тому мотивація – це надважливо. Навіть якщо йому 18 і... Ну, 18 років він має право вже захищати свою державу. Так, а вже ж. І я хотів би повернутися до тієї теми, що розмовляли ми перед цим, що, на превеликий жаль, цивільне населення згадує про те, що їм зобов'язана надати права та свободи держава за Конституцією, так? Але, на превеликий жаль, вони якраз і умовчують про свої обов'язки. Отут якраз є недопрацювання. До речі, ну ось про права і обов'язки ми будемо говорити у другому блоці нашого марафону. У мене таке питання до вас, пане тренере. Як відбувається взагалі відбір претендентів у вашому центрі і які критерії враховуються для служби? Я вкотре просто чую, як ви звертаєтесь до мене, пане тренер. Да, ви просто кажіть, друже, тренер, ми так спілкуємося без саме пана. Так. Без пана. Да, я ніякий не пан, я військовий в першу чергу. Добре.
От, по вашому питанню надам вам відповідь. Все дуже просто. Кожен бажаючий може зареєструватися на нашому сайті Третьої штурмової. На будь-якій рекламі зазначений наш сайт. Наша медійна служба відмінно працює, тому реклами вистачає в Україні саме нашого підрозділу. Можна зайти на цей сайт, зареєструватися. Через считані хвилини зв'яжеться з вами представник нашої бригади і запропонує вам з'явитися в рекрутинговий центр найближче по відношенню до цієї людини, до цього добровольця. Зокрема, в нас таких 4 центри працює. Це в Києві, в Дніпрі, Львові і вже в Одесі. 2 місяці ми працюємо також. Після цієї реєстрації людина отримує запрошення в рекрутинговий центр, приходить, спілкується, задає будь-які питання. Ми пропонуємо пройти співбесіду і фіз-тест. Фіз-тест складається з навантажень. Зокрема, це відтискання від підлоги 40 разів, 80 разів присісти, 12 разів підтягнутися, пробігти 3 кілометри, 200 метрів без обладунків. І це абсолютно нормально для кожного в нашому підрозділі. Це окрім інших якихось параметрів, там психологічні тести, так, напевно, проходять. Так, вже, так. Да. Ну, є дізнаються питання про ступінь мотивації, чому так люди йдуть. Так, там досить багато питань, де визначається саме все абсолютно, хто є людина і чому саме наш підрозділ. Слухайте, мабуть, мотивація – це найголовніший чинник, який має бути. Так? І якщо б не повномасштабна війна, можливо, ми б вже мали контрактну армію, про яку говорив і президент, так, ще до початку повномасштабного вторгнення, і до якого йшла Україна. Так? Же ви, власне, як військовий, за контрактну армію? Так, а вже ж. Тому що тільки там можуть бути мотивовані люди, так, і тільки там вони не будуть ставити зайвих питань. Так, да, і, ну, по-перше, це буде дисципліна. Я вважаю, що, на превеликий жаль, сьогодні не всі є підрозділи мотивованими, тому ми маємо проблеми не лише на фронті, а й в тилу з військовими. Тому сьогодні якраз професійна армія, вона не просто на часі. Ми не допрацювали в цьому ще набагато раніше. Держава існує 30 років, а ми розмовляємо про це. І конкретні дії ми вже, на превеликий жаль, запізнилися. Щось. Ух ти, ну і у нас армія почала формуватися в 14-му, насправді, якщо фактично, бути вже чесним, так, абсолютно. Так, ми до 14-го року дійшли без була армії лише, взагалі. Лише одна назва залишалася до 14-го року. І сформувалася вона тоді, до речі, завдяки волонтерам і військовим, і тим, хто був саме мотивованим. І ми отримали її ось 10 років поспіль, ми маємо вже хоча б армію, хоча до неї теж є, у вас так само є дуже багато питань ще. Тому що, як ви правильно сказали, 30 років існує держава, а років 15 ніхто цим питанням, ну, власне, не займався. Так, на превеликий жаль. Пане Дмитре, ви сказали про обов'язки, так? І ми розуміємо, що Конституція – це не лише права і свободи, які сьогодні захищають військові, це ще й обов'язки. Як ви вважаєте, які найголовніші обов'язки саме влади нашої, обласної влади, перед військовими в плані забезпечення обороноздатності, в плані підтримки? Трошки вже говорили про це, але більш детально. Да, ну це ж воно і є. Влада, на сьогоднішній день влада в першу чергу повинна забезпечувати весь тил, абсолютно весь тил, всі потреби військових. Ми вже говорили, для того, щоб гідно дивитися в тобто це фінансування, так, і це, ну, не лише фінансування, розумію. Думаю, що це не лише фінансування, це не лише надати зброю в необхідній кількості і в необхідній там номенклатурі, да? Я думаю, що завдання влади також працювати над вмотивованістю людей. Завдання влади – змінювати ментальність, менталітет людей, свідомість людей, для того, щоб якомога більше таких хлопців, як розказав сьогодні тренер, 18-річних, 20-річних, 45-річних, щоб вони свідомо йшли на це, а не так, як іноді сьогодні відбувається. Це також завдання влади. Але треба зрозуміти те, що неможливо такі поставлені сьогодні перед завдання вирішити там за годину, за день. Да, одномоментно. Да, за тиждень. Неможливо це зробити. Було правильно сказано. 30 років незалежності. Фактично армія почала формуватися повноцінно, правильно, так, як повинно бути, у 2014 році.
І сьогодні нам не вистачає того, тих людей вмотивованих, які з свідомістю, з ментальністю відповідною, проукраїнською, які б гідно захищали Україну. Це складні поняття, вони не вирішуються за день, за тиждень, як ви сказали, одномоментно. Ні, це неможливо одномоментно. Це марафон, це постійна робота, системна. Рік, два, три. Слухайте, можливо, покоління. У нас немає того часу. Так? Немає. Ми вже третій рік маємо повномасштабну війну. У нас гинуть люди кожного дня, військові і цивільні. І ми так багато часу не можемо витрачати. Це дуже складні а можливо, завдання, так. Щоб мотивувати, мало говорити. Можливо, влада сама має якийсь показати свій приклад на своєму прикладі. Дивіться, розробити якусь концепцію або стратегію розвитку цієї мотивації у людей з огляду на ці історії, які ми усі бачимо. З кількох важливих пунктів, робота над цим іде, є відповідні міністерства, і наскільки мені відомо, частково або вже є напрацювання проєктів тих самих стратегій, про які ви кажете. Документи складні, бо перед цими документами стоять дуже складні завдання. Кожний з нас показує свій особистий приклад. І влада в тому числі. Різні є ситуації, де і прості люди, і мужновладці, в першу чергу військові, це поза всієї конкуренції, але і прості люди, і мужновладці гідно себе поводять, гідні приклади дають, складають свої повноваження, самі йдуть на військову службу, беруть зброю, боронять. Тут також, знаєте, я не знаю, чи можна таке питання підіймати, а де ця людина буде? Я багато чув від військових, багато разів чув це. Взагалі, я в цілому зараз кажу, без особистостей. Оця людина, вона зі зброєю буде не така корисна, як там, де вона сьогодні працює. Бо там, де вона сьогодні працює, вона забезпечує зброю для тисяч людей, вона забезпечує тил для там сотень людей і так далі. І тут постає ось таке питання. Мені здається, кожен сам повинен зробити вибір відповідно до своєї свідомості. В будь-якому випадку основне завдання в нас – це боронити країну, захищати зі зброєю, без зброї. Є ті, хто працюють, воюють без зброї. Я розумію, яке питання ви хотіли поставити, але, мабуть, просто було вам не дуже коректно. Так, певно, що і ви чули. Чому не на фронті? Ні, я не це мав на увазі. Я справді маю на увазі, коли люди, працюючи на своєму місці, теж можуть допомагають зробити, фронту. Ні, можуть, я не це маю на увазі. Можуть зробити набагато більше для війська, ніж він один буде зі зброєю в руках стояти. Я зараз скажу, я не маю нічого, ніяких підводних каменів тут. Я кажу в прямому сенсі цього слова, цього виразу. Я не маю щось тобто іншого на увазі. Тобто кажете те, що маєте на увазі. Я зрозуміла. Я кажу так, як ви чуєте. Тут немає ніякого контексту. А ми тренера просто доєднаємо, так і просто хочу спитати, чи багато б ви хотіли, чи взагалі вам принципово, щоб представники влади теж йшли воювати? Чи нехай вони будуть на своєму місці, і нехай вони допомагають вам забезпечувати фронт? Тому що про тил ми вже говорили, він має бути міцним. Дивіться, знаєте, судячи зі свого досвіду, я спілкувався з міськими головами багатьма в нашій країні під час інформаційного туру третьої штурмової, і були в нас випадки, коли міські голови великих міст відкликалися, і вони казали, що ми повинні також готуватися, і вони долучалися до нашого тижневого вишкілу. От, це є також показником, і це є прикладом. І коли підходить під час зустрічки міський голова і каже, що я от маю бажання, що мені потрібно зробити і як до цього підготуватися, і тут його підлегли дивляться на нього і кажуть, так, а ми також хочемо. Давайте. Так, я про те, що, знаєте, коли немотивовані кажуть, що ах, нехай йдуть депутати і влада, а потім і я, а від військових я чую те, що зараз озвучив тренер. Самі військові приходять і кажуть, та ні, зі мною поряд і депутат воює. Я буквально на тому тижні спілкувалася з військовим бойовим хлопцем, який там на фронті. Він каже, та ні, є і помічники депутатів, є і депутати, не треба узагальнювати. Я так, про це. Так, це якби я нікого не захищаю, але ця точка зору, вона є, і вона постійно, знаєте, в повітрі. Чому не на фронті він, тоді піду і я. Це ж не так працює, ні? Дивіться, ми тут якраз
намагаємося перейти в русло те, що нам хочуть вороги вкласти в голову. Да? Що це ж ними навіяно ця думка. Це називається демотивація. Так, а вже, що нехай йдуть депутати, їхні діти йдуть, а потім може піду може я. Ми, да? Так, дивіться, так. Відносно народних депутатів, я вам скажу, у мене є знайомий депутат, це Сергій Рудик, який з першого дня боронить нашу країну, працює, він офіцер, і його там відпускають на день, на два, на сесійні засідання, я відслідковую його дії. І ви знаєте, що серед депутатів є також, які захищають, незважаючи ні на що. Хоча він міг бути, нормально виконувати свої обов'язки, просто сидіти в Києві, в Верховній Раді, да. Але він сьогодні знаходиться на південному напрямку, і він працює і докладає всі можливі зусилля. До речі, він включений до комісії, яка буде перевіряти зараз, створена при Верховній Раді, перевіряти фортифікаційні споруди. От, і він там в себе на сторінці написав, всі, хто має будь-яку інформацію про порушення, про невиконання цих зобов'язань, повідомляйте мені, прикладу максимум зусиль і прикладу максимум уваги. Це важливо, розумієте? Тому нереально просто десь там на когось кивати. Розпочинати потрібно з себе. Згодна. Так, абсолютно згодні. Будемо сподіватися, що виконання наших конституційних обов'язків перед державою все ж таки не вимагатиме від кожного з нас ось цієї насильницької мотивації, яку собі, як то кажуть, дозволяють деякі представники нашого, на жаль, українського народу. Дякую вам. Також сподіваюся, що колаборація між обласною Одеською військовою адміністрацією і військовими буде ще більш тісною, ще більш плідною. І, ну, разом до перемоги. Дякуємо вам, друзі. У нас був керівник Одеського рекрутингового центру 3-ї окремої штурмової бригади, напозивний тренер, а також Дмитро Радулов, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Дякую. Так, дякуємо вам дуже. Дякуємо. Наш марафон продовжується. Ми йдемо на невеличку перерву, а потім побачимося, буде інший блок, будуть інші гості, але теж будемо продовжувати говорити про Конституцію.